Доброго ранку. Сьогодні 4 березня, понеділок, 7:30 на годиннику. В ефірі новини на ЮА Чернігів. У студії для вас працює Дар'я Янушкевич. Далі розкажемо вам про таке. Майстер-класи, танці та малювання спільної картини дитячих мрій організували для дітей з інвалідністю 8 старшокласників з Новгород-Сіверської державної гімназії імені Костянтина Ушинського. Волонтери розробили проект «Щастя дітям». Вихідними втілили його в життя. Запросили взяти участь у розважальній програмі всіх бажаючих новгород-сіверців. Детальніше далі у сюжеті. В арт-простір, третій поверх, сходяться діти. Підлітки-волонтери підготували для них розважальну програму. На початку гри кожен учасник називає свого улюбленого мультиплікаційного героя. А ти в нас карамелька. А ти в нас лутик. Восьмеро підлітків-волонтерів провели для дітей майстер-клас з виготовлення капітошки. Оля Степаненко прийшла до арт-простору разом з братом. Мультигероя зробила усміхненим. Насипай ще. Так, все, да. А тепер стукай на карандашик. Це у тебе капітошка? Дівочка. Буде влітку стрибати по квіточках, так? Да? А подобається тобі серед дітей? А що ще хочеш тут робити? Співати любиш, так? Капітошка, яка зелена, у нього кучеві волоси, вона впається, і він є нос, і він любить дуже, любить і на картошку. Щасливий, дороби за нами так. Щасливий, дороби за нами так. На згадку про зустріч діти намалювали спільний малюнок, зобразили свої мрії. Перехід рисуєш, так? Да? О, одразу видно дорогу, одразу. О. Діти по черзі показували, що вони вміють робити найкраще. Улибаємося. Діма. Наш проект полягає в тому, щоб адаптувати дітей з різними особливостями до звичайного життя і до суспільства. Ця тема дуже набуває актуальності. Хоч у нас у місті мало таких діток, але вони ж все одно є. І тому у нас виникла така ідея познайомитися і більше пізнати таких діток з різними особливостями, щоб вони також були такими, як і всі. Розпочиналося все на уроці з громадянської освіти, каже вчителька Вікторія Селенок. Ми захотіли урізноманітнити цей предмет і виникла ідея, щоб діти самі навчилися реалізовувати проекти. Вони поділилися на групи, кожна група сама обрала тему проекту, склала повністю ретельний план, ну і, звичайно, зараз приступила до реалізації. Сьогодні одна із груп презентує свій проект, на який називається «Щастя дітям». Це абсолютно їхня ідея. Керівниця проєкту Юлія Воробей каже, спільні зустрічі з дітьми з інвалідністю зроблять в арт-просторі третій поверх традиційними. Наталія Скляренко, Євген Козинець, новини на ЮА Чернігів. У неділю у Чернігові у міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського відкрили міжнародну фотовиставку «Світ очима жінок». Експозиція зібрана з фото, зроблених жінками з України, Ізраїлю, Білорусі, Латвії, Німеччини, Австралії, Франції, Молдови та Канади. До цього вони експонувалися у Хайфі, Одесі, Маріуполі, Харкові та Вітебську. Вчора світлини представили і в Чернігові. Чернігівський волейбольний клуб «Буревісник» двічі програв львівській команді «Барком Кажани». Ігри пройшли вихідними у Чернігові у спортивній залі Національного університету «Чернігівський колегіум». У перший ігровий день волейболісти поступилися минулорічному чемпіону України з рахунком 2-3, а на другий день чемпіонату волейбольної суперліги програли з рахунком 0-3. За результатами змагань «Буревісник» посідає зараз у турнірній таблиці останнє 8-ме місце. У команди 2 перемоги і 24 поразки. Наступну гру чернігівські волейболісти проведуть 8 та 9 березня на виїзді. Їхнім суперником буде команда «Новатор» з Хмельницького. Вони наразі займають 5-ту сходинку турнірної таблиці чемпіонату. А поки це всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте о 8:00. Тим часом ранок на ЮА Чернігів триває.